Які порушили присягу, які ув'язнювали майданівців, а фракція президента не голосує. Витягують картки, виходять із залу. Це морально. Це показує, наскільки далеко сьогодні український парламент від ідеалів Майдану. Що вони забули про ті жертви, які люди віддавали на Майдані. Вони забули про всю ту кров, яка проливалася на Майдані. Можемо ми уявити, щоб 2 роки тому були отакі голосування в залі? Так 2 роки тому за те, щоб зупинити кровопролиття, де я був співавтором постанови, навіть регіонали голосували. А сьогодні коаліція, яка називає себе демократичною, із 120 загаком депутатів від БПП, 80 прийшли. У нас фракція в повному складі була. Більше того, вони настільки цинічно це робили, що сидять у залі, витягують карточки. Нестеренко, депутат від БПП, Немировський, Давиденко, який в моєму окрузі на Бахмачині став депутатом після мене. Розумієте, сидять у залі, повитягували карточки, сидять. Тому що сьогоднішні голосування, сьогоднішні події в парламенті, коли з такими труднощами були звільнені ці судді, які порушували присягу, показує тільки одне. Український парламент та коаліція, яка сьогодні є, вони абсолютно далеко від ідеалів Майдану, від людей, які стояли на Майдані. Вони забули кров, вони забули сльози, вони забули смерті, вони забули все. Тому що в них перед очима тільки одне – гроші, влада і бажання наживи. От чим я можу пояснити те, що сьогодні ганьбу, яка сьогодні відбувалась в парламенті. Пане Олеже, враховуючи всю важливість цього питання, але все одно було зафіксовано порушення, кнопкодавили. Як ви вважаєте, це має місце з вашої партії, вашої фракції? Це було, пане Мосійчука? Так, це було. Я беру на себе відповідальність як лідер парламентської фракції. Це, знаєте, ситуація без виходу. У нас є 20 депутатів від радикальної партії. Наша фракція одностайно за те, щоб звільнити цих суддів. На жаль, Юрій Шухевич не зміг доїхати. Тому ми взяли цей гріх на душу і кнопкодавили. Але якщо порівняти гріхи, гріх залишити при владі суддів, які покривали вбивць Майдану, і гріх кнопкодавства, то я краще візьму гріх кнопкодавства. Але ті, хто відповідальні за смерті, за кров, вони мають відповідати. Глеб Жеглов в фільмі «Місто встречі змінити нельзя», як казав, вор должен сидіти в тюрмі. От ті, хто відповідальні за вбивство, за кровопролиття, вони мають за це відповідати. Дякую.